На виставку «Ілюзія реальності» Людмила Гацура прийшла на запрошення організаторів. Найбільше сподобались портрети художника Василя Нікітіна. Вони такі надзвичайно реалістичні, дуже високий рівень виконання у нього. Все цікаве, все дуже різне і дуже надихає на те, щоб творити, тому що зараз, на жаль, такий час, що людям не завжди хочеться, або якесь таке, може, настрій не такий, але після такої виставки зрозумієш, що настрій піднімається, що дуже все цікаве, що можна графіку поєднати з кольором, дуже мені подобається. Для оформлення виставки організатори використали стилізовані порожні рамки, парасольки та газети. Багато цікавих робіт, але ми залишили для творчості отакі стилізовані порожні рами. Це те, що може бути у цих рамах. Можливо, відвідувачі, котрі прийдуть на нашу виставку, надихнуться нашою графікою, роботами наших майстрів. І хто знає, тут 10 порожніх рамок. Можливо, саме роботи наших глядачів займуть почесне місце у цих рамах. Чому ми використали для антуражу газети? Ну, тому що це теж своєрідна графіка, адже шрифти – це також різновид графіки. Чому парасольки вас зацікавили? Тому що мені здається, що наша етносвітлиця є такою творчою парасолькою, яка захищає наших майстрів від самотності, від невизнаності. Ткачиня Наталія Мазур презентувала тканну інсталяцію, яка має дві назви – «Гра у шахи» або «Шахи долі». Над роботою Наталя працювала впродовж 2 місяців. У нас у кожного є в житті білі і чорні смуги, так, які ми чорні намагаємося переприсунути як можна швидше, а насолодитися білими смугами в житті. Дівчата – це тому, що фігури жінок, дівчат, тому що це саме жіночі переживання такі, автор жінка, тому і якось через свої переживання, тому якось хотілося так себе виразити. А кулька в руках білої і чорної жінки, вони символізують оцей всесвіт, концентрацію якихось думок, якогось такого внутрішнього стану. Все виткано на рамі, тому що станка, зрозуміло, що неможливо в наших умовах мати. І тому на рамі, в техніці ткацтва звичайного нашого українського давнього народного, в традиціях народного килимарства, тому що килим наш український, він двосторонній, так, в нього нема зворотньої сторони, він як на одну сторону, так і на другу є парадним. «Ілюзія реальності» – це результат роботи обласного проєкту «Диптих арт», який відбувався в квітні в онлайн-форматі. Цьогорічна тематика – живопис та графіка. За результатами голосування найбільшу кількість голосів набрала графіка, тому саме художники-графісти були запрошені до участі в обласній виставці «Ілюзія реальності». Особливість, що тут саме графіка. Ми привикли з вами до народної творчості, де у нас завжди яскраві кольори, червоні, там, зелені, жовті, а тут саме стилістика чорно-біла, сірий колір. І це дуже важко передати, тому що в кожну картину, в кожну роботу треба саме вдивитися. Свою творчість представили 13 художників Миколаївщини. Це 60 графічних робіт – від портретів до філософських етюдів та сюжетів. Виставка триватиме до 8 грудня. Вхід за попереднім записом. Обов'язково має бути сертифікат або негативний ПЛР-тест. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.